5 ілюстрованих казок, написані українською та англійською мовами, запаковані в оригінальну дерев'яну коробку. З таким подарунком автор казок Євген Погорєлов завітав до шкільної бібліотеки 1-ї української гімназії імені Аркаса. Він пише казки вже 5 років. За цей час назбиралося їх дуже багато. Кожна розповідає про добро та щирість, вміння дружити, цінувати природу. А ідея перекласти деякі на англійську, за словами автора, ще й заохочує вчити інші мови. 2 роки тому ми почали втілювати в життя ідею того, що це будуть двомовні казки, що це буде англійська. І протягом цих 2 років ідея постійно трансформувалася для того, щоб це була жива англійська мова, для того, щоб вона була справжня, для того, щоб казки були двомовні, щоб вони були для дітей. І от в минулому році, десь в кінці літа або, може, осінню, ми зрозуміли, що вони будуть, що їх буде 5 видано, що вони будуть в боксі, що вони будуть збіркою. Казки розраховані на дітей віком від 5 років. Та, як стверджує письменник, перечитати та переосмислити деякі речі можна і в 15. Для мене, як вчителя англійської мови, дуже важливо, що є ще інтерпретація на англійській мові. Ми будемо використовувати подані казки на уроках англійської мови. У нас є уроки домашнього читання. Дітям це буде дуже цікаво. Дуже корисним є словничок позаду для них. Я вже переглянула, і з малюнки там є, і текст. Він спрямований саме на їхній вік. Це те, що їм буде цікаво, те, що знадобиться нам на уроках. Ми можемо робити інтерпретації, переклад, писати якісь власні казки за допомогою цих, вдосконалювати свою техніку читання. Свої книжки Євген дарує шкільним та юнацьким бібліотекам. Презентації завжди інтерактивні. Розповіді про персонажів переплітаються з реальними ситуаціями в житті. Мені дуже сподобався письменник, він дуже добрий, має почуття своєї гумору. У нього дуже цікаві книжки і малюнки. Мені дуже сподобався письменник, тому що він такий добрий, він дуже класний чувак, який дуже багато пише своїх казок. Над створенням казок працює не лише письменник. Йому допомагає велика команда небайдужих людей. Я кажу «ми», тому що казки Погорєлова – це проєкт. І я себе вже не скільки письменником, не скільки казкарем називаю, а автором проєкту. Тому що я об'єднав багато людей, які мені допомагають. Ну, я це дійсно допомогою називаю, тому що люди яку винагороду вони від цього отримують, окрім емоційного, то вже друге питання, вона явно недостойна тих зусиль, що вони вкладають. Тому це допомога. Але разом ми багато чого зробили, і багато людей оце задіяно. Я дітям розповідаю, і їм це дуже подобається, ця цифра, що близько 30 людей приймало участь для того, щоб оцей набір, оця збірка книжок, вона побачила світ. Казкар планує подібні презентації в інших школах міста та області.